Астрологічний прогноз на 8 листопада. Овен. В цілому сприятливий день. Ймовірна приємна новина, цінна порада або послуга друга, яка може зіграти істотну роль у ваших справах. Скоріш за все, ваш партнер вирішив вас чимось здивувати. Це може не сподобатись, так як вам важко змиритися з думкою, що нововведення запропонували не ви. Не залишайте без уваги турботу ближніх про вас. Тілець. Вам належить пожинати матеріальні плоди своєї напруженої діяльності. Можливо, повідомлення про надходження фінансових коштів, премії або плата за раніше зроблену роботу. Якість і точність мислення підніме ваш добробут. Слід уникати поспішних рішень. Стриманість і розсудливість обернуться реальними грошима. Близнюки. День сповнений нових планів і надій, яким не судилося здійснитися. Договори, пов'язані з поїздкою, зірвуться. Виникнуть конфлікти. Можливо, з'явиться проблема з родичами. Велика небезпека травматизму, так що будьте уважні при переході вулиці. Рак. Цей день буде пов'язаний з припливом сил і творчими починаннями. Можете змінювати місце роботи і професію. Ваша практичність та інтуїція – гарантія успіху. Це хороший період для обговорення планів на майбутнє і початку втілення їх в життя. Не можна робити якісь витрати. Потрібно навпаки – накопичувати. Лев. Це прекрасний час для роздумів і переходу до нового роду діяльності. Запорука успіху – близьке оточення. Не поринайте з головою свої проблеми. Сильна натура і прагнення до лідерства допоможуть вам відчути себе господарем життя. День слід провести в колі сім'ї. Діва. Сприятливий день. Ви зможете проявити свої можливості в багатьох починаннях. Ваша цілеспрямованість і працездатність принесуть в недалекому майбутньому хороші результати. Не залишайте без уваги близьких. Це зараз як ніколи їм потрібно. Терези. Суперечливий день. Початок дня буде пов'язаний з посиленням втоми, загостренням хронічних захворювань і бажанням піти від проблем, що накопичилися. Але в другій половині дня духовно розвинені люди відчують душевне оновлення. Скорпіон. Зірки сприяють комерційній діяльності, укладання угод і роботи з цінними паперами. Реалізація планів сьогодні залежатиме від того, наскільки ви зможете пристосуватися до нових умов і зумієте заручитися підтримкою колег. В особистому житті вам необхідно зменшити пристрасті і тверезо поглянути на ситуацію, що склалася. Стрілець. У першій половині дня можливі труднощі і розчарування в особистому житті або ускладнення в спілкуванні з родичами або партнерами. Не рекомендується займатися справами, пов'язаними з ризиками, азартними іграми. У другій половині дня приготуйтеся почути несподівану приємну новину. День сприятливий для поїздок, подорожей, прийому гостей або нанесення візитів. Козиріг. Досить вдалий час для ділових операцій, хоча значних фінансових прибутків чекати не доводиться. Ймовірно, в службовому положенні можуть відбутися сприятливі зміни або поява нових людей дозволить брати участь в нових проєктах. Водолій. Двоїстий, суперечливий день. Не все буде складатися так, як хотілося б. У цей день зірки рекомендують вам обміркувати майбутні дії, пов'язані з фінансовою стороною вашої діяльності. Не упустіть жодної деталі. Зберігайте наполегливість і завзятість у досягненні мети. Любов і відданість близьких людей захистить вас від неприємностей. Риби. День символізує перехід на новий рівень розвитку. Сприятливо починати нові справи, укладати договори, угоди. В роботі може бути успіх незалежно від роду діяльності. Ймовірно, що в цей день риби зможуть з будь-яких неприємностей вийти з честю. Можливі приємні несподіванки або поповнення сімейства. Це був астрологічний прогноз на 8 листопада.